Є знижки на Tantum Verde. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Червоним кольором малюю руки, і все одно давно ще скажуть люди, коли усе всередині болить, красива завжди. Щоранку нові рани зашиваю, живу на попу, бо я право маю, щаслива бути всупереч усьому. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскує поранену душу сміхом лікує. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я борюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб забутися, я нап'юсь, втрачу голову і мені буде зовсім не соромно. Щоб не плакати, я сміюсь, щоб не здатися, я боюсь, біль маскую, поранену душу сміхом лікую. Оля Полякова, можна стати тут? Так? Можна? Я вже. Так? Ну що ж, це була прем'єра. Оля Полякова, щоб не плакати, я сміюсь. Леся Українка десь. Леся Українка в серці. Леся, в мене є ось мікрофон, ще ага, один. Та. Леся Українка в серці. І хочу сказати про те, що сьогодні такий час, коли обов'язково треба жити. І щоб не плакати, сміятися. Це мій девіз. Я думаю, що багато людей сьогодні так живуть, особливо артисти. Нам сьогодні що треба робити? Підіймати дух, підіймати настрій, дарувати щастя. Це наша місія. Як би тобі погано не було на душі, не виспався, ночував в бомбосховищі, там діти щось, чи серед проблем, все одно треба зранку виведучи, так. Розумієте, що б не сталося. Який би костюм на тобі не був, завжди треба бути в гарному настрої. 100%. Оль, ну, окрім такої, зараз такої крутої музичної п'ятниці, вже кліп є. Вже є кліп, давайте дивіться. Там таке перевтілення. Там таке перевтілення. Я хотіла бути в цьому образі. Я, чесно кажучи, хотіла прийти сьогодні до вас. Але давайте подивимося. Вау.
Я витру сльози, очі нафарбую. Ніхто, щоб не дізнався, як сумую. Я посміхаюсь в інстаграмі, ніби сильна така. Щоранку по шматках себе збираю. Ну все, дивіться кліп повній версії, бо зараз тут теж будете бачити всі перевтілення. Ні, ви повинні побачити зараз все перевтілення. Дивіться. Це улюблене, так? Моє улюблене. Дивіться, хто це? Це ж Фредді Меркурі. Я сьогодні хотіла прийти в цьому образі з вусами, але злякалася, що мене ТЦК забере. Розумієте? Ні, ну ти така бойова, що дала б жару і там теж. Хочеш згадати трішки про день народження? Ти зовсім недавно його святкувала. Так. Яким воно було цього року? В такому образі чи в іншому? В цьому році було все дуже тихо. Я, звісно, у мене був юбілей. Угу. Я, звісно, хотіла зробити вечірінку, але перед цим зробили там на Московії. Я подумала, що не на часі. Вистачить трішки тихіше. Вистачить, будемо тихі. Тихіше, були тільки дуже-дуже близькі люди, до 10 чоловік, просто посиділи в ресторані по-старіковськи. І це був, ви знаєте, прекрасний день народження, тому що коли багато людей, ти ніколи не з ким не спілкуєшся. А коли в тебе 10 людей, ми так гарно поспілкувалися. І я зрозуміла, що, мабуть, що вік прийшов, і мені вже подобаються вічеріночки, де можна просто поговорити. І розсади на вікні десь вже пробиваються. Розсада вже давно пробивається. Ну, бачите як. Ну що, з'ясувала, що ти у нас діва на естраді і козиріг по знаку зодіаку. Тому хочеться, знаєте, так плавно до того. Ти, до речі, в гороскопу віриш взагалі? Ну, ти знаєш, я козиріг. Класичний. Класичний козиріг. За роком я коза. А я козел! Астрологів дивишся, слухаєш, Оль? Астрологів слухаєш, керуєшся? Ти знаєш, коли в мене все гаразд, ні. І я розумію, чому. Чому зараз люди вірять в таро, в астрологів, в якісь натальні карти, тому що ми не знаємо, що нас чекає. Ми не розуміємо, що буде, ми не можемо опиратися на себе, і ми хочемо, щоб люди нам розказали. Можливо, це питання невпевненості? А ти хочеш сказати, що ми впевнені? В чому ми можемо бути тут впевненими? Хочеться мати опору. І нехай вона буде. Відтепер наші сніданки завжди закінчуються астропрогнозом. Тому зараз ваша опора на цілий день. Пождіть, 2 секунди. 26 жовтня, Палац Україна. Всіх чекаю. Оля Полякова. Я їду тур Україною. Будь ласка, в кінці квітня всі приходьте, будемо танцювати. Абсолютно 100% українська музика для вас. Слово козирогам. Вперлася.